так? Дякую. Шість засідань круглих столів з відпрацювання питання саме на колишній площі Леніна, спорудження меморіалу героям, захисникам незалежності України. Титульна площа міста – один із противаг славі руського оружия, повинна на собі нести ознаки героїки і бути місцем пишання, місцем для підняття бойового і національного духу всіх, хто туди приходить, але не місцем скорботи і не місцем, де буде розташовуватись пам'ятник жертвам. Це в'їзні ворота міста. Ставити на в'їзді пам'ятник жертвам трохи неправильно. Пам'ятник жертвам повинен стояти в тому місці, де буде місце спокою, місце вшанування, переосмислення всього, що відбувалося. Тому з цієї точки зору, якби, ну, ми собі так роздумали, то були представлені вам на розсуд декілька земельних ділянок, оскільки їх осталось тільки дві. То більш така логічна земельна ділянка, Кагамбика європейська, тому що це вже ув'язується в таку локацію саме місця вшанування.